OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Група з понад 40 країн знову збереться в понеділок, щоб обговорити подальшу оборонну підтримку України. Про це на брифінгу повідомив речник Пентагону Джон Кірбі, пише «Європейська правда». Він розповів, що глава Пентагону Ллойд Остін повідомив міністру оборони України Олексію Резнікову про нову зустріч держав під час телефонної розмови. Друга зустріч контактної групи щодо оборони України відбудеться в понеділок. Вона пройде онлайн. Міністр оборони долучиться з Пентагону, розповів речник. У зустрічі групи візьмуть участь понад 40 країн. Повний список учасників буде готовий згодом, додав Кірбі. Вони зберуться разом, як це було в Рамштайні минулого місяця, щоб надати Україні допомогу у сфері безпеки та обговорити, як вона виглядатиме в майбутньому, відзначив речник Міноборони США. Нагадаємо, Сполучені Штати створили центр управління в німецькому Штутгарті, який тепер керує мережею з більш ніж 40 країн-партнерів та союзників, які зустрілися в Німеччині на авіабазі в Рамштайн та надають військову допомогу Україні. В ефірі «Голос Америки» і студія «Вашингтон». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Вже у понеділок за ініціативою очільника Пентагону Ллойда Остіна представники понад 40 країн світу візьмуть участь у другому засіданні контактної групи з оборони України. Про це заявив речник Пентагону Джон Кірбі. Мета засідання – скоординувати зусилля для подальшої військової підтримки України. Нагальні потреби українського війська буде серед тем телефонної розмови між міністром оборони США Ллойдом Остіном і України Олексієм Резніковим пізніше цього дня. Тим часом додаткові американські гаубиці, контр-артилерійні радари та інша військова техніка і боєприпаси вирушають до України в межах найновішого пакету військової допомоги від США на суму 100 мільйонів доларів. Черговий транш допомоги оголосив напередодні президент США Джо Байден, а Міністерство оборони оприлюднило відео, на якому американські військові завантажують гаубиці М777 на літак для доставки в Україну. Вантажний корабель із черговою партією американської допомоги Україні прибув і в бельгійський порт Антверпен. На борту, серед іншого, військова техніка, броньовані авто, медичний транспорт і тимчасові мости, повідомила заступниця помічника міністра транспорту США Керол Петсонг, яка і показала журналістам вантаж. За словами посадовиці, із Бельгії корабель вирушить до Німеччини, а звідти суходолом техніку доправлять до України. Пані Петсонг наголосила на важливості транспортних засобів для забезпечення логістики та надання медичної допомоги на полі бою. Українські артисти продовжують допомагати протистояти російській війні зі свого культурного фронту, зокрема, виступаючи із благодійними концертами. Співачка Злата Огневич цими днями виступила у Денвері, штат Колорадо. Злата жертвує на потребу України 100% зароблених коштів. На її концерті побували Оксана Світлана Пристинська та Володимир Петрунів. Участь у благодійному турі Сполученими Штатами для Злати Огневич – можливість долучитися до, як вона це називає, мистецького фронту України. Я називаю це арт-фронт України, який зараз по всьому світові дає концерти і розповідає про Україну, про війну, про наших людей, про нашу силу і про нашу незламність. І я пишаюсь кожним артистом, який зараз захищає Україну своєю творчістю, своїми піснями. І надзвичайно приємно, що стільки людей приходить на ці концерти. До Колорадо, де відносно невелика українська громада, ще не приїжджали зірки такого рівня. Були дуже гарно здивовані, що Злата всі кошти з концерту передає на ЗСУ. І ми захотіли підключитися до цієї благодійності, а також привести цей прекрасний такий золотий голос України до нас. З початком повномасштабної російської агресії в Україні місцеві волонтери створили фонд Ukrainian Aid Fund, на який пішли понад 16 тисяч доларів, зібрані під час концерту Злати в Денвері. В першу чергу ми допомагаємо ЗСУ, тому що ми розуміємо, що наші хлопці там стоять на передовій, а також ми допомагаємо сім'ям, які потребують допомоги, які втратили свої будинки, діткам. Важливо припинити цю війну, але мені так здається, що ми ще довго будемо організовувати ці івенти по допомозі Україні, тому що нам прийдеться ще допомагати їм відбудовувати. Ми їх просто так не залишимо. Для Злати Огневич, батько якої не залишив рідний Харків та продовжує лікувати поранених та постраждалих, нелегко налаштуватись на концерт. Коли сталися події в Бучі, це
це було дуже важко. Це був, напевно, найскладніший період під час концертів. Допомагають люди, люди на концертах. І я розумію, що якщо я паду духом, в мене не буде сили продовжувати ці концерти, і я не зможу допомогти Україні. Злата планує надалі давати благодійні концерти, а українська громада Колорадо допомагати в організації подібних заходів та зборі коштів на потреби України. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів для «Голосу Америки», Денвер, Колорадо. І на цьому завершуємо. Приєднуйтесь також до наших ефірів-брифінгів о 18 та 23.35 за київським часом на Фейсбуці та на Ютюбі. На все добре, гарних вам вихідних, побачимось наступного тижня. Бережіть себе, па-па. Ну, власне, про цей план Італії ми обговорювали з Володимиром Гриском. Він теж говорив, насправді, що, по суті, це трішки припудрені пропозиції Росії і нічого нового в цьому немає. І він натякнув про те, що, насправді, не тільки Італія пропонує такі в лапках мирні плани. Пане Євгене, на вашу думку, щодо контрнаступу, якщо українська армія влітку перейде у контрнаступ, яка ймовірність того, що частина рашистів на частині напрямків, а у нас частково окупована Запорізька область, частково окупована Херсонська область, ну, власне, Донецька, Луганська, Крим, що частина цих підрозділів просто піде, як пішла, ну, піде, скажімо так, українська армія допоможе, але так, як вона пішла з Київської, Чернігівської, Сумської області, є така ймовірність, на вашу думку, чи все-таки рашисти готові вмирати до останнього? Ну, ви знаєте, рашисти різні. Там є і ті, котрі готові вмирати до останнього, і ті, котрі, може, не готові, але їм не залишать вибору, поставлять ззаду заградотряди на чолі з кадирівцями. От є ті, які дійсно просто потікають. До речі, особливо на Херсонщині, наскільки мені відомо, там значна кількість людей призвані з окупованого Криму. От важко мені уявити, щоб ті насильно призвані кримчани так вже героїчно покрали за Великою Матушку Росії. От я думаю, що коли вже там дійде дійсно до жорсткого протистояння, то вони будуть слабкою ланкою. Так само, як зараз на Донецькому напрямку, слабкою ланкою виявилися ці от свіжо мобілізовані всі нещасні мешканці окупованих територій, які от буквально в прямому сенсі по підвалах відловлювали по всій так званій ДНР та ЛНР. І, власне, так, формально, по чисельності, ними змогли залатати дірки від втрат російській армії, але ж виявилося, що воюють вони зовсім не так, як російські кадрові частини. Що це саме слабка ланка, яка, ну, фактично просто між двох вогнів. І весь час хитається, кого більше бояться. Заград загонів ФСБшників ззаду чи ЗСУ вперед. От і виключно з мотивувань, хто наразі видається страшнішим, власне, або продовжує воювати, або тає, або здає. От я гадаю, що спочатку це дуже схожа історія. Ну, але не варто виконувати ворога. Там все одно зараз відбувається мобілізація реконістів саме. Власне, по всій Росії, при тому мобілізовують саме кадровий резерв. Тобто, ну, я думаю, що в цілому вони будуть приблизно такі самі, як плюс-мінус. Великої різниці гіршу сторону. Жень, на вашу думку, чи буде пробувати Росія, у нас, до речі, залишається півтори хвилинки, скажімо так, окупувати ще якусь частину української території? Я про що? Уже в п'яте, здається, рашисти б'ють по мосту через Дністровський лиман. Ну і є інформація про те, що вони будуть пробувати висадитися на оцій от території, яка межує з Придністров'ям і, власне, яка Одеської області, яка трішечки відокремлена. Це дві різні історії. Якраз якби вони планували, от поки вони планували там висаджуватися, цей міст їм був потрібен. Якраз коли вони вже остаточно зрозуміли, що десант там не висадиш, і окупація тої території їм в ближчій перспективі не світить, от тоді вони почали довбати по мосту, бо це дуже важливий залізничний саме міст, і ним їде дуже багато західної допомоги. Це стосується і техніки, це стосується і пального. Тобто, коли вони зрозуміли, що їм цей міст не служитиме, от тільки тоді вони його почали ракетно. Зрозуміло. Жень, дуже дякую. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, науковець, був з нами на зв'язку. Ну і буквально...